Сидить баба серед літа, у 100 сорочок одіта. Що то за голова, що лиш зуби й борода? Під землею птиця кубло звела і рябих яєць нанесла. На городі молода пишні коси розпліта. У зелені хустинки золоті хова зернинки. Голубе вітрило весь світ накрило. Торох, торох, розсипався горох. Почало світати, нема що збирати. Що сходить без насіння? Без рук, без ніг та роги має, у небі нічному гуляє. Рогатий пастух срібні вівці пасе. Махнула птиця крилом, півсвіту накрила чорним рядном. Сестра брата наздоганяє, а він одне й тікає.